Ранок добрий, вітаю вас на Інтері. Говоримо про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Попередня доба на Сході минула без втрат для українського війська, хоча противник двічі порушував режим припинення вогню. Під ворожі обстріли потрапили селища Новолуганське та Золоте 4. Там окупанти атакували позиції наших бійців з мінометів 82-го калібру та стрілецької зброї. Активізувалися і снайпери. Українські військові дають ворогові адекватну відповідь. З передових позицій ЗСУ репортаж Геннадія Вівденка. Шукають слабу, так сказати, зону нашої оборони, і звідти вже виходять. Безпосередньо там вони ночують, також за нами спостерігають. Це кадри евакуації пораненого снайпером бійця під Мар'їнкою. У нього поранення середньої тяжкості, а його побратим із сусіднього батальйону загинув. Тактика в них є різна. Буває так, що стріляють, потім група прикриває на відхід снайпера. Буває, стріляє і чекає, щоб хтось підліз. Всі ми їхні, значить, витівки, так якби сказати, знаємо, прораховуємо. Характер бойових дій на цій ділянці фронту наступний. Противник спочатку провокує наші війська снайперським вогнем, мінометним, стріляниною. Потім наші змушені давати вогонь у відповідь, в ході чого противник несе суттєві втрати. Лише за добу противник втратив, за даними штабу об'єднаних сил, 5 бойовиків. На особливо небезпечних ділянках наші спецгрупи розвідників засіли, аби виявити ворожих снайперів. Ми виявляємо, що діє ворог снайперської його групи, ми негайно туди відсилаємо наше підрозділ. Буквально лічені години. Метод протидії снайперам в траншеях – прибирати всі видимі орієнтири. Закон на передовій – пересуватися лише в бронежилетах та шоломах. З боку ворога, за даними штабу, працюють здебільшого російські кадрові снайпери. Але наші в контрснайперській боротьбі зазвичай виявляються сильнішими. Роблять льошки, вичисляють їх. Це дуже трудна робота, це як вища математика, мабуть. І вплоть до того, що снайпер проти снайпера тут... Як піддать завжди є таке. Закон контрснайперської боротьби жорсткий. Стрілець обов'язково має бути ліквідований. Якщо їх уловити, а потім обміняти і відпустити, вони знову будуть напроти нас. Я зрозумів. Відпускати снайпера вражкового не можна. Да, це вже закон війни, снайпер їх не відпускають. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Віталій Ліщук. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна відкрила пункт пропуску «Золоте» на Луганщині. 1500 автомобілів можуть проїхати через нього за робочу зміну. Там розгорнули 6 пунктів паспортного контролю та створили 12 робочих місць. За перший день КПВВ скористалися майже 150 людей і 50 автівок. Утім, бойовики гарантувати безпеку на пункті відмовились, тож там побудували бетонні укриття для працівників та відвідувачів на випадок ворожих обстрілів. Українська влада звернулася до тристоронньої контактної групи та місії ОБСЄ з вимогою забезпечити роботу контрольного пункту. Офіційна влада вкотре довела ворожість своїх намірів, нехтування принципі моралі та гуманітарного права. Не дозволивши і не підтверджуючи режим тиші для забезпечення безпечного та комфортного перетинання лінії розмежування в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду «Золоте». На території Луганської області жодного автомобільного пункту пропуску. Тому для мешканців області дуже важливо отримати хоч один такий пункт пропуску. І ми готові його відкрити вже 3 роки. На Харківщині у селі Роздоля Первомайського району у голови виборчої дільниці зникла печатка. Як пояснила керівниця, 22 березня вона взяла штамп у секретаря, щоб разом із поліцейськими скласти документи про охорону порядку під час голосування. А потім печатка зникла із сумки і помітила ця жінка, коли вже прибула до відділу поліції. Наразі слідчі встановлюють усі обставини інциденту та причетних до цього осіб. І сьогодні останній день, коли можна змінити виборчу дільницю. За даними Держреєстру, цим правом скористалися вже понад 240 тисяч громадян.
Третина з них зареєстровані на Донеччині та Луганщині. Для зміни місця волевиявлення всім охочим необхідно звернутися до районного відділу ведення реєстру із паспортом та документом, який підтверджує таку потребу. Це може бути довідка з роботи, місце навчання або договір винаймання житла. Українцям, котрі прописані на тимчасово окупованих територіях, достатньо мати при собі лише паспорт. Прийти на виборчі дільниці 31 березня і проголосувати, закликала українців посол США в Україні Марі Йованович. Відеозвернення оприлюднили на сторінці американського посольства. Йованович зазначила, що вибори президента будуть демократичними лише в разі активної участі громадян. США підтримують народ України в очікуванні вільних, справедливих і безпечних виборів, які відбудуться в Україні на наступному тижні. І ми закликаємо українську владу, громадське суспільство і всіх громадян внести свій вклад в українську демократію. І якщо ви все ще не плануєте голосувати на виборах президента України, я закликаю вас зробити це. Демократія працює лише за умови активної участі громадян. І вибори – це те, як ми визначаємо, хто буде нашими лідерами, і ми говоримо їм, що очікуємо від їх. Щонайменше 134 людини загинули під час збройного нападу на селище в центральному Малі. Село, де мешкали переважно представники етнічної групи Фульбе, оточили бойовики із ворожої народності Донзо. Вони вбивали людей мачете та вогнепальною зброєю. За останні 4 роки міжетнічні конфлікти в цьому регіоні посилилися. Скотарі Фульбе та мисливці Донзо ворогують через появу в регіоні джихадистської групи. За повідомленнями ЗМІ, вона використовує міжетнічні конфлікти, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Круїзний лайнер, у якого відмовили двигуни біля берегів Норвегії, прибув до порту власним ходом. Напередодні команді таки вдалося їх завести. Нагадаю, в суботу судно «Вікінг Скай» потрапило в шторм. Вода затопила 3 з 4 двигунів, і корабель втратив керування. На облавку перебувало майже 1400 пасажирів. На їхній порятунок підняли гелікоптери. Людей визволяли понад добу. 20 зазнали легких травм. Один лижник загинув унаслідок сходження лавини у швейцарських Альпах. Ще троє вижили, одного з них доправили до лікарні гвинтокрилом. Лавина зійшла в районі Боверньє, неподалік від кордону з Італією та Францією. У цей момент лижники перебували на висоті майже 3000 метрів. Пожити в бочці з-під текіли пропонує гостям власник готелю в Мексиці. Щоправда, його діжки величезні і з усіма вигодами для життя. Про незвичайний пансіон – далі в сюжеті. Мексиканське місто Текіла відоме своїми широкими полями агави, головним інгредієнтом одноіменного міцного напою. Таких плантацій тут чимало, як і виробників мексиканської горілки. Та один з умільців вирішив використати свої землі не лише для садівництва. На власному полі, просто посеред паростків агави, Карлос облаштував незвичайний готель. Будь-який власник поля може висадити на ньому агаву, то чому ж виробник текіли не може розмістити бочок на своєму полі? За формою та концепцією бочки такі ж самі, як і ті, у яких зберігають текілу. Щоправда, ці значно більші. 34 гігантські діжки діаметром майже 5 метрів займають понад 2 гектари поля. Усередині них є все необхідне для життя, а інтер'єр передає всю колоритність регіону, який живе з виробництва текіли. Зараз ми перебуваємо всередині фабрики текіли, тож я не пропоную вам кімнату, я пропоную вам ціле середовище. Лікеро-горілчаний завод, на території якого стоїть готель, теж власність Карлоса. Мексиканець, який уже давно став досвідченим виробником напою, пояснює, текіла в бочках набирається кращого смаку, аромату та кольору. Власник готелю сподівається, що перебування в таких своєрідних бочках піде і на користь його гостям. У нас така аналогія. Відвідувачі – це як текіла. Ми вкладаємо людей на відпочинок у бочці і сподіваємося, що звідти вони вийдуть кращими. Тут дуже тихо вночі, ми навіть фотографували це надзвичайне небо. Тут не чутно жодного звуку. Це справді щось унікальне. Окрім цього, щоб повністю відчути атмосферу місцевості, керівництво готелю пропонує своїм відвідувачам виготовити власну текілу. Від нарізання рослин до перегону самого напою. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер. Ось такі новини маємо станом на цю годину. Більше свіжої інформації готуємо для вас на 8. Залишайтеся з Інтером.